Наша тема – це продовження минулої лекції, це тема підпрограми. Нагадаю, що ми з вами розглядаємо підпрограми. Минулого разу ми з вами розглянули означення програми, розглянули функції, синтаксис функцій Python, виклик функції і правила виклику функції. А також розглянули з вами додаткові такі можливості, які надає Python. Це коли функція повертає декілька результатів, це коли функція має параметри, що задані за угодою, коли фактичні параметри можуть бути не тільки позиційними, але й ключовими. Ну і нарешті це варіант, коли може бути довільна кількість параметрів у функції. На цьому ми з вами завершили минулу лекцію. Ми розглянули повне правило виклику функції, яке враховує усі ці особливості. І на цьому ми завершили розгляд. Зараз ми продовжимо і розглянемо спочатку лямбда-функції. Отже, лямбда-функції або лямбда-вирази призначені для опису коротких неіменованих функцій. Отже, якщо звичайні функції ви описуєте def і потім ім'я функції, потім в дужках параметри, двокрапка і далі йде тіло функції, то лямбда-функції – це просто вираз. Просто вираз, який записується у рядку. І лямбда-функції призначені для опису ось таких коротких, як правило, коротких, звичайно, неіменованих функцій. Чому? Тому що вся функція має поміститись у один вираз. То там не може бути ніяких присвоєнь, ніяких інших дій, може бути тільки вираз. Цей вираз буде повернуто в якості результату функції при виклику лямбда функції. Ну, давайте подивимось на синтаксис лямбда функції. Пишеться слово лямбда завжди. Далі пишуться параметри, в даному випадку x, ви бачите, двокрапка, і після двокрапки є від x. X – це параметр, є від x – це вираз, що залежить від x. Наприклад, лямбда x – x квадрат. Лямбда функція також може залежати від декількох аргументів. Наприклад, лямбда xy, x плюс y. Тепер правила виконання лямбда функції. Python повертає функцію, що обчислює значення виразу є від x при заданому x. Якщо лямбда функцію викликати для деякого фактичного параметру, то буде повернуто вираз, значення виразу є від цього фактичного параметру. Як правило, лямбда-функції використовують у виразах разом з функціями epifilter або у інших виразах. Час від часу ми будемо використовувати лямбда-функцію в наших прикладах. Давайте запитання, якщо вони є. Немає. Запитань. Якщо немає запитань, то ми будемо продовжувати. Розглянемо приклад. Порахувати кількість компонент вектору, які належать відрізку AB. Використати функції для введення вектору та обчислення кількості компонента, також лямбда-функцію, що перевіряє належність числа відрізку. За угодою вектор складається з 10 компонентів, відрізок 0,1. Версія 2, тому що версія 1 у нас була, ми її розглядали минулого разу, коли ми розглядали параметри за угодою. І розглядали також ключові параметри. Тепер ще розглянемо лямбда-функцію. Тут опишемо лямбда-функцію, яка перевіряє належність числа відрізку. Зараз подивимося, як все це виглядає. Отже, нам into segment версія 2. Отже, input vec – функція, яка вводить вектор. Тут нічого не змінилось у порівнянні з першою версією. Змінилася функція нам into segment. У нас була окрема функція, якщо згадаємо попередні
передню версію. Давайте подивимось на неї, оскільки це було все-таки тиждень тому. Вже була окрема функція із IntoSegment, яка перевіряла належність точки X відрізку AB на числовій 8. В даному випадку ми не використовуємо окрему функцію іменовану із IntoSegment, ми використовуємо лямбда-функцію, яка робить ту ж саму роботу, перевіряє належність X відрізку AB. Як це все виглядає? Повертаємось до нашої другої версії, отже нам IntoSegment. Значить, використовуємо фільтр, значить, лямбда x a менше рівне x менше рівне b – це лямбда функція, яка перевіряє, чи належить x відрізку a b, повертає значення звичайне booleve або істина або хибність. Ну і далі ми використовуємо цю лямбда функцію у функції фільтр в якості першого параметра. Нагадаю, що фільтр повертає із елементу типу, що ітерується, ті значення послідовності, які, для яких функція, яка є першим параметром, дає значення істину. Отже, в нас ця лямбда функція застосовується до нашого вектора v, який є параметром, точніше до всіх елементів цього вектора, і буде повернута послідовність таких елементів, для яких значення цієї функції дасть істину. Отже, що повертає фільтр. Далі ми із цієї послідовності робимо список за допомогою ліст і обчислюємо довжину цього списку, а це дасть якраз кількість компонент, що належать заданому відрізку AB. Давайте питання, якщо вони є. Ну і основна програма не змінилась в порівнянні з першою версією. Спочатку робимо обчислення за угодою. Тобто за угодою у нас вектор з 10 компонентів і відрізок 0,1. Далі запитуємо кількість компонент, показуємо кількість компонент на відрізку 0,1. Далі запитуємо кількість компонент. Вже коли параметри не за угодою, вводимо початок, кінець відрізку, вводимо вектор, обчислюємо кількість компонент, що належить відрізку x1, x2. Показуємо відповідно цю кількість компонент. І далі використовуємо ключові параметри для того, щоб ту ж саму задачу розв'язати. Показуємо, що для ключових параметрів все зберігається, як і було. І ще питання, можливо, які є з приводу коду цієї програми. Запустимо цю програму, подивимось, як вона спрацює. V1. Кількість компонент на відрізку 0,1, 2. Нехай буде тепер 3 компоненти. Від 2 до 7 відрізок. 1, 5, 7. Відповідно, кількість компонент на відрізку 2, 7, 2. І кількість компонент на відрізку, коли ключові параметри використовуються, також 2. Питання. Немає питань. Якщо немає питань, то ми продовжуємо. І розглянемо другу частину нашої теми. Наша тема велика, вона поділена ще на частини. Друга частина – це рекурсія. Рекурсія – це спосіб проведення обчислень, який полягає в тому, що ми використовуємо вже раніше визначені функції. Взагалі, із поняттям рекурсії ми вже зустрічались. Зокрема, тоді, коли розглядали рекурсивні означення, коли деякі поняття визначаються з використанням цього самого поняття. У нас було, нагадаю, було рекурсивне означення для відношення менше для рядків, так само менше потім для кортежів і менше для списків. Ми використовували рекурсивні означення для того, щоб визначити це поняття. Зараз ми подивимось, що дає рекурсія, які особливості застосування рекурсії у написанні програми, оскільки це доволі розповсюджена практика використання рекурсії в написанні програми.
Отже, рекурсивною називається підпрограма, яка прямо або непрямо викликає сама себе. Приклади рекурсії ми бачимо в оточуючому житті. Рекурсивні зображення, структура рослин та кристалів, рекурсивні розповіді або вірші. Рекурсивні зображення ми бачимо, коли ви бачите, скажімо, зараз не так часто, а колись цим захоплювались, коли був диктор на екрані телевізора, а потім в нього знову ж там показували той же самий екран за диктором, і все це йшло вдалину. Це приклад рекурсивного зображення, ось такий самий приклад десь двома дзеркалами рекурсивного зображення. Далі ці рекурсивні зображення ось таких, перше, друге є продовженням рекурсивним першого, далі відомий трикутник рекурсивний і так далі. Це рекурсивне зображення, що стосується рекурсивних розповідей та віршів, то в українській мові, наприклад, відома історія про кожуха, яка є рекурсивною розповіддю, у російській мові відома історія про попа та його собаку, яка є рекурсивним віршом, і так далі. В будь-якій мові є такі рекурсивні розповіді або вірші. А зараз ми подивимось, звідки беруться рекурсивні підпрограми, тобто такі підпрограми, які викликають самі себе. Скажемо, що функція F-натурального аргументу N задана схемою примітивної рекурсії, якщо її визначення має такий вигляд. F від 0 дорівнює C, F від N плюс 1 дорівнює Φ від N, F від N, де Φ – деяка задана функція, це відома константа. Отже, ось таке означення, бачите. Задана для функції сама невідома f, але задано значення у точці 0. Ну і далі задано правило, за яким наступний елемент, наступне значення функції можна отримати з попереднього. Тут φ відома функція деяка. Ось таке схема примітивної рекурсії. Цю схему можна розповсюдити для функцій багатьох змінних. При цьому рекурсія береться тільки по одному натуральному аргументу, а інші аргументи просто можуть тут виступати як додаткові. Деякі аргументи в даному випадку схема примітивної рекурсії виглядає так: f від 0, x1 і так далі, xn дорівнює h від x1 і так далі, xn, і f від n плюс 1, x1 і так далі, xn дорівнює φ від n, x1 і так далі, xn, f від n, x1 і так далі, xn. N – це той аргумент, по якому йде рекурсія, а x1 і так далі, xn – це додаткові параметри, φ і h – тут задані функції. Чи є якісь питання? Нема. Розглянемо приклади функцій, заданих за схемою примітивної рекурсії. Якщо один аргумент, то класичний приклад – це факторіал. N факторіал можна рекурсивно визначити так: f від 0 дорівнює 1, f від n плюс 1 дорівнює n плюс 1 домножити на f від n. Оскільки n факторіал – це добуток усіх чисел, починаючи з n до 1. От з 1 до n включно. Відповідно, n плюс 1 факторіал – це n плюс 1 домножити на n факторіал. Тому, звичайно, що ось таке рекурсивне значення ми маємо. Далі, x степені n ми можемо визначити так: f від 0, x одиниця, f від n плюс 1, x, це буде x домножити на f від n. Це випадок функції, яка має більше, ніж один аргумент, але є заданою за схемою примітивної рекурсії. Подивимось на те, як можна обчислювати значення функції, що задана за схемою примітивної рекурсії, за допомогою підпрограми Python. Функцію заданої схемою примітивної рекурсії можна обчислити за допомогою підпрограми, яка побудована за наступною схемою. Def f від n, if n дорівнює нулю, то y присвоїти c, else y присвоїти φ від n мінус 1 f від n мінус 1 і return y. Ось так.
Тобто ось тут, якщо є 0, то повертаємо константу c. Результату присвоюємо константу c, потім повертаємо цей результат інакше. Результату присвоюємо значення φ від n плюс 1, f n плюс 1. Φ – це деяка відома функція, яка може, звичайно, бути записана у вигляді деякого виразу в цьому випадку. А в нас, оскільки ми обчислюємо значення функції від n, то тоді значення функції в точці n ми можемо обчислити через значення в точці n мінус 1. Відповідно, наступним чином. Питання, якщо є. Розглянемо приклади. Перший приклад – обчислити n факторіал при заданому значенні n. Давайте дивитись на цей приклад. Рекфакт. Відповідний файл. Дивимось обчислення факторіалу з використанням рекурсії, вже функція факт, if n дорівнює нулю, то y присвоїти 1, else y присвоїти n домножити на факт від мінус 1, ну і return y. Тобто ми беремо просто ту схему, яку ми розглядали. Давайте подивимось ще раз на цю схему. Цю схему ми беремо. Означення у нас було ось f від 0 одиниця, тобто c дорівнює одиниця тут, а функція фі – це n плюс 1 домножити на f від n. І, звичайно, що в результаті в нас ми маємо отримати саме таку функцію. Питання. Бачите, що функція дуже проста. На відміну від тих варіантів, коли ми обчислювали факторіал за допомогою циклу, там треба було планувати цикл, щось робити. Тут ніяких циклів немає, є тільки розгалуження. Ми розбираємо випадки, які є означені. І якщо n дорівнює 0, то повертаємо 1. А якщо інший варіант, то повертаємо n домножити на значення функції в точці n мінус 1. Ну, основна програма, вводимо число і далі показуємо результат. Результат буде для n, буде значення факт від n. Ось тут відбувається в нас виклик. І значення, яке було, повертається і у місце виклику сюди. І це значення буде підставлено у вигляді рядка ось сюди під час друку результату. Давайте запустимо цю програму. Введіть число, нехай буде число 3. Ну і ви бачите, що 3 факторіал дорівнює 6. Отже, ми порахували значення факторіалу. Але виглядає воно все просто, але треба зазначити, що працюють функції рекурсивні дещо особливим чином, і їх робота не зовсім схожа на те, що ми маємо у випадку звичайних нерекурсивних функцій. Тому ми маємо розглянути, що відбувається під час виклику функції факт. Ось у нас виклик факт. Ми викликали функцію факт, і що відбувається під час виклику факт. Звичайно, що немає ніякого особливого правила виклику для рекурсивних функцій, тому що ніхто не знає, чи є функція рекурсивною. Рекурсія може бути непрямою, тобто функція А може викликати Б, Б може викликати С, а С може знову викликати А. І тому невідомо, чи є функція рекурсивною, тому немає і не може бути спеціального правила виклику для рекурсивних функцій. Принаймні, у інтерпретованих мовах програмування це саме так, і в Python це саме так, в більшості неінтерпретованих мов, там де дозволяється рекурсія, так само немає спеціального правила виклику для рекурсивних функцій. А що є? Є звичайне правило виклику, яке ми зараз знову розглянемо, причому оскільки тут у нас функція проста, ми можемо розглянути просте правило виклику, яке ми розглядали ще на початку цієї теми.
а не повне, воно більш просте для застосування його і для розгляду. Ще, звичайно, повне правило виклику також буде тут працювати, але ми розглянемо, нагадаю вам, зараз просте правило виклику функції. Отже, просте правило виклику функції. Коли Python зустрічає виклик функції, то він виділяє нові клітинки пам'яті для аргументів, виділяє нові клітинки пам'яті для локальних змінних функцій в час її виконання. І далі виконує ланцюг присвоєння x' присвоїти е1, далі xn' присвоїти en, і виконує p від x1 і так далі, x1' і так далі, y' і далі yn, тобто при виконанні замінює аргументи та локальні змінні новими змінними. І повертає результат функції за допомогою return e та підставляє його у місце виклику. Ось що відбувається. Ось тут 5 кроків. Давайте подивимось на їх виконання в нашому випадку. У нашому випадку ми маємо функцію факторіал, ось вона перед вами, і виклик, ось тут виклик цієї функції відбувається в нас, в нашому прикладі, був виклик тоді, коли значення n дорівнювало 3. Отже, ми маємо, ну, нехай ми розглянемо ось цей виклик m присвоїти фактор 3. І подивимося, як це відбувається. Отже, на першому кроці виділяються нові клітинки пам'яті для N1 і для Y1. Це для нашого аргументу і для нашої локальної змінної. Ми будемо позначати їх в даному випадку N1 і Y1 не зі штрихами, а просто позначати деякими іменами. Головне, щоб ці змінні були новими, вони нові, їх в нас ще немає. Вже дві змінних N1, ми їх позначили Y1. Далі підставляються ці змінні у тіло функції, і ось третій крок. Виконується ось такий ланцюг присвоєнь для аргументів. У нас тільки один аргумент. Значить, виконується присвоєння N1 присвоїти 3. N1 присвоїти 3, оскільки був виклик факт від 3. Отже, N1 присвоїти 3. І це ось що відбувається. Ну і після цього, звичайно, N1 дорівнює 3. На четвертому кроці виконується ось таке модифіковане тіло функції, де замість n і y підставляється відповідно N1 і Y1. Ви бачите, всюди підставляється N1 і Y1. І як працює це тіло функції? Отже, перевіряємо, if N1 дорівнює 0. N1 у нас дорівнює 3, тобто, очевидно, воно не дорівнює 0, так? Так. Далі, якщо воно не дорівнює 0, то ось це не виконується, Y1 присвоїти одиниці, виконується те, що стоїть після else. А після else у нас стоїть що? N1 домножити на факт від N1 мінус 1. Це для того, щоб виконати це присвоєння, згадайте правила присвоєння, Python має обчислити результат виразу у правій частині з цього виразу. N1 домножити на факт від N1 мінус 1. А результат цього виразу не може бути обчислений, поки ми не маємо результату виклику факт від N мінус 1. Тому цей вираз не обчислюється. Обчислення цього виразу відкладається до того моменту, поки ми не отримуємо значення факт від N1 мінус 1. І тут породжується новий рекурсивний виклик тієї ж функції факт, але для N1 мінус 1. Поки що цей виклик стоїть і чекає, поки ми отримаємо значення факт від N1 мінус 1. Він не завершився. Далі. Другий виклик, який тут зображено схематично, виконується за тими ж правилами, що і перший. Виділяємо нові клітинки пам'яті N2 і Y2. Вставляємо все це, виконуємо ланцюг присвоєння N2 присвоїти N1 мінус 1. Оскільки в нас був виклик, тут факт від N1 мінус 1. Ми підставили це сюди. І відмітимо, що оскільки N1 дорівнювало 3, то N2, очевидно, буде дорівнювати 2. Далі, на четвертому кроці виконуємо ланцюг. Той самий ланцюг, але замість N1 вже підставляємо N2, і замість Y1 і Y2 підставляємо всюди в тіло функції. Аналогічно, перевіряємо, N2 дорівнює 0, не дорівнює 0.
не дорівнює нулю. Що не дорівнює нулю, то це Y2 присвоїти 1 не виконується, виконується те, що стоїть після else. Після else стоїть це присвоєння, і аналогічно першому виклику ми не можемо виконати присвоєння, поки не обчислимо значення виразу, не можемо обчислити значення виразу, поки не отримаємо значення факт від N2-1. А для того, щоб отримати факт від N2-1, ми маємо знову здійснити рекурсивний виклик функції факт. Ще один рекурсивний виклик. Тобто і цей рекурсивний виклик поки не закінчився, перший не закінчився, і другий також не закінчився, чекає наступного, поки не буде обчислено факт від N2-1. Що відбувається? Породжується ще один, третій рекурсивний виклик. Тут знову нові зміни з'являються. Ми їх позначили N3, Y3. Тут все аналогічно. N3 присвоїмо N2-1. Виконується перед початком функції. Відмітимо, що N3 дорівнює одиниці. Знову виконуємо модифіковане тіло нашої функції. Перевіряємо N3 дорівнює нулю, не дорівнює. Знову йдемо сюди. Тут знову ж таки це присвоєння, яке знову не буде обчислено, поки ми не отримаємо факт від N3-1. Значить, і цей виклик відкладається, і породжується ще один новий рекурсивний виклик. Тут ми його позначили як четвертий, де ми знову маємо ще раз нові змінні N4 і Y4. Далі все відбувається, як і раніше. Виконується ланцюг присвоєнь, в даному випадку з одного присвоєння N4 присвоїти N3-1, і N4 вже дорівнює нулю. І ось тут, коли ми виконуємо ось це модифіковане тіло функції, ми перевіряємо N4 дорівнює нулю, і нарешті, о диво, все тут спрацьовує, N4 дорівнює нулю, ми йдемо сюди, обчислюємо Y4. Y4 присвоюється значення одиниця, далі ми йдемо на return, і return повертає нам значення одиниця. Значить, одиниця, куди нам повертається одиниця ця? У місце виклику, нашої функції. Де був наш виклик нашої функції? Ось сюди повертається в нас одиниця. Ось сюди в нас повертається одиниця. Ось сюди. Повертається одиниця. Замість факт від N3-1. Значення N3 в нас дорівнює чому? N3 в нас дорівнює одиниці. Отже, обчислюється 1 домножити на 1. Y3 присвоюється значення 1. І далі виконується return Y3. Return Y3. Return Y3 повертає значення Y в місце виклику. А де було місце виклику? Ось тут було місце виклику. Відповідно, знову ж таки, повертається ось сюди. Сюди повертається в нас одиничка. Замість факт від N2-1. Факт у нас було рівним 2 було рівним 2. Отже, що тут відбувається? 2 множиться на одиничку, ми отримуємо Y2 рівне 2 і повертаємо цей рекурсивний виклик. А той рекурсивний виклик завершився. Цей рекурсивний виклик також завершується. Також завершується і повертає значення 2. Куди повертає значення 2? Повертає значення 2 ось сюди, у місце свого виклику. Значення 2 повертається сюди. А в нас ми відмічали, що N1 дорівнює 3. Отже, ми множимо N1, 3 множимо на 2 і отримаємо значення 6. Y1 буде присвоєно 6. І 6 повертається у місце виклику.
місце виклику – це ось сюди повертається 6, і ми присвоюємо значення 6. Ось так відбувається рекурсивний виклик. На цьому виклик завершується. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо тут два таких процеси, які називаються рекурсивна розгортка і рекурсивна згортка. Рекурсивна розгортка – це процес породження нових рекурсивних викликів, коли жоден рекурсивний виклик не завершується, а ми породжуємо все нові і нові рекурсивні виклики. А рекурсивна згортка – це коли відбувається навпаки згортання викликів, тобто один за одним рекурсивні виклики завершуються і значення виразу повертається у місце попереднього виклику. Цей процес рекурсивний, взагалі ці процеси можна порівняти ось з такою картиною. Уявіть собі, що хтось розставляє ось ці кістяшки доміно, розставить їх одна поруч з іншою, і потім натискають на крайню, і всі починають падати одна за одною. Ось приблизно так відбувається рекурсивна розгортка, розстановка цих кістяшок доміно, і рекурсивна згортка – це падіння, один за одним падають ці кістяшки доміно. Передавайте питання, якщо вони є. Наче зрозуміло. Все зрозуміло. Добре, якщо зрозуміло, бо ця особливість не так часто пояснюється у літературі, і тому треба добре розуміти, як працюють рекурсивні виклики для того, щоб ефективно застосовувати рекурсію. Що з цього випливає? Що з цього випливає? З цього випливає, що будь-який рекурсивний виклик виконується із застосуванням додаткової пам'яті. А об'єм цієї пам'яті заздалегідь невідомий, оскільки кількість пам'яті залежить від кількості рекурсивних викликів. А кількість рекурсивних викликів залежить від значення параметрів. Ось у нас параметр n був 3, а параметр може бути 50, 100, 1000 і так далі. Тобто кількість додаткової пам'яті не є фіксованою. І пам'яті під час рекурсивного виклику може просто елементарно не вистачити. До речі, Python має обмеження на глибину вкладення рекурсії, тобто якщо кількість незавершених рекурсивних викликів буде більше за угодою, ніж 1000, то тоді ми побачимо помилку. Ми можемо запустити цю функцію, ввести 1000, побачити помилку, ви бачите recursion error, maximum recursion depth exceeded in comparison. Тут fn дорівнює нулю, перевищено максимальний рівень вкладень рекурсії. Цей рівень за угодою можна змінювати, можете подивитись в джерелах, як це зробити, ми зараз не будемо на цьому зупинятись, але справа в тому, що Python підозрює, що рекурсія може взагалі не завершитись. Для того, щоб аварійно не завершувати інтерпретатор, Python робить ось такі, речі, як Python робить ось такі речі, як генерує помилку, що перевищено максимальну глибину рекурсії. Насправді, якщо подивитись, то тут не тільки 1000, тут чомусь все погано, коли більше, ніж 992, але це вже особливості реалізації. Ми можемо обчислити максимальний факторіал від 992 зі стандартним лімітом рекурсивних викликів. Так. Що стосується того, що рекурсія може не завершитись, це дійсно так, оскільки ніхто не гарантує, що рекурсія колись завершиться. Рекурсивні виклики можуть породжуватись і ніколи не завершуватись. Звичайно, якщо функція написана правильно, якщо це схема примітивної рекурсії, то виклики обов'язково завершаться. Якщо це не схема примітивної рекурсії або функція написано неправильно, то рекурсія може потенційно не завершитись і теоретично зациклюватись так, як це робить цикл.
В даному випадку ми бачимо, що Python обмежує виконання і не буде продовжувати виконання, підозрюючи, що це нескінченна рекурсія. Ну, може бути і так, що і пам'яті не вистачить раніше, ніж Python про це дізнається. Тобто може так відбутися, якщо у вас багато нових параметрів, багато локальних змінних, які займають великий об'єм пам'яті, скажімо, великі списки або інші структури даних, то може так статися, що навіть без перевищення цього ліміту у вас просто не вистачить пам'яті для виконання рекурсивної функції. В цьому, звичайно, полягає небезпека. Одна з небезпек рекурсії є небезпека, що як і цикл з умови рекурсія може не завершитись, є небезпека, що навіть рекурсія теоретично буде завершуватися, практично просто не вистачить пам'яті для виконання цієї функції. Не вистачить пам'яті для виконання цієї функції. Тому рекурсію слід застосовувати обережно. Питання. Чому ще рекурсію слід застосовувати обережно? Ми зараз подивимось на наступному прикладі. Це приклад обчислення n-того числа Фібоначчі за допомогою рекурсії. Ми дивились вже і робили обчислення числа Фібоначчі, вже неодноразово це робили. Зараз робимо це за допомогою рекурсії. Отже, n-те число Фібоначчі за допомогою рекурсії – ми маємо ось таке означення, f від 0 дорівнює 1, f від 1 дорівнює 1, ну і f від n плюс 2 дорівнює f від n плюс 1 плюс f від n. Тобто також рекурсивне означення, але це вже не є схема примітивної рекурсії, тому що ви бачите, що ми знаємо значення n плюс 2, f від n плюс 2 в залежності від f від n плюс 1 та f від n. Тобто в правій частині, тут в нас два звернення до тієї ж функції f. Але значення дуже просте, програма, яка може бути за ним написана, точніше функція, дуже проста. І ми зараз подивимось на відповідну програму. Ось така функція. Воно доволі проста. Ми перевіряємо, якщо n менше рівно 1, то y присвоїти 1, інакше y присвоїти фіб від n мінус 1 плюс фіб від n мінус 2. Тобто це два рекурсивних виклики цієї ж функції для того, щоб обчислити у точці n, треба обчислити в n мінус 1, обчислити в n мінус 2 і додати ці два значення, і повернути значення y. Програма дуже проста, вводимо число і отримуємо число Фібоначчі, ось тут є виклик фіб від n. Питання з приводу тексту цієї програми. А подивимось тепер, як ця програма виконується. Отже, вводимо число, скажімо, число 5, ну і бачимо, відразу тут все чудово, фіб від 5 дорівнює 8. Ми візьмемо трошки більше число, скажімо, 31. Бачимо, що ми тут вже чекаємо деякий час до отримання результату. Це не випадково. Візьмемо ще трошки більше число, 33. Запустили. Бачимо, що очікування триває довше. І нарешті ми отримали цей результат. Якщо ви візьмете, скажімо, 40, то я думаю, що ви не дочекаєтесь виконання, завершення цього виконання на вашому комп'ютері. Тобто повернення порівняно невеликі числа призводить до того, що в нас дуже довго продовжується обчислення. Подивимось, чим це пов'язано. Бо коли ми розглядали Фібоначчі з допомогою циклу, то там ми могли обчислити, і ви можете це перевірити, 50, 100 число Фібоначчі і так далі, доволі швидко. Тут трошки інша ситуація. Чому так? Давайте подивимось, чому так відбувається. Отже, це поки що не закриваємо. Отже, у нас один рекурсивний виклик в нашій функції породжує два рекурсивних виклики. Один рекурсивний виклик Фібоначчі
фібвітен, бачите, якщо n більше одиниці, породжує два рекурсивних виклики – фібвітен мінус один і фібвітен мінус два. Далі, кожен з цих рекурсивних викликів, якщо n мінус один і n мінус два більше одиниці, знову ж таки, буде породжувати ці рекурсивні виклики. Ну і загалом ми можемо побачити приблизно таку картину для n дорівнює 5, то виклики, ну тут замість фіб написано f, тобто f від 5, тут f від 4, f від 3, f від 3, f від 2 і так далі, і так далі, і так далі. Вже ми бачимо, що кількість викликів на кожному кроці зростає вдвічі. Загальна кількість викликів має порядок 2 в степені n. Має порядок 2 в степені n. Що, звичайно, швидко зростає, 2 в степені n швидко зростає і буде швидко зростати із зростом n. Тобто вже 2 в 31 – це доволі велике число, 2 в 33 – ще більше, і загалом при додаванні одинички далі кількість обчислень, кількість рекурсивних викликів зростає вдвічі. При цьому в нас пам'яті вистачить. Чому пам'яті вистачить? Тому що глибина вкладень рекурсів в даному випадку не перевищує n. Ви бачите, глибина вкладень – це гілка цього дерева. Гілка цього дерева не перевищує n, тобто не перевищує 5. І в даному випадку, якщо в нас, скажімо, n 33, то глибина вкладень не перевищить 33. Але кількість викликів буде дуже швидко зростати, і час, відповідно, буде дуже швидко зростати. Тому навіть обчислення для невеликого значення n буде, можливо, продовжуватись неприйнятно великий час. Отже, у випадку нелінійної рекурсії, яку ми маємо для чисел Фібоначчі, не тільки об'єм пам'яті суттєвий, але й час виконання також суттєвий. Тому, звичайно, що рекурсивні алгоритми часто виконуються, пишуться набагато простіше, ніж відповідні їм нерекурсивні, ще їх називають інколи ітеративні алгоритми. Оскільки цикл ще називають ітерацією, то якщо ми замінюємо рекурсію циклом, то відповідно рекурсивні алгоритми замінюємо відповідним ітеративним алгоритмом. От, незважаючи на те, що рекурсивні алгоритми і програми пишуться дуже просто і швидко, але якщо є простий спосіб позбутися рекурсії, то треба її позбуватися через ці питання, які виникали. Якщо нерекурсивний алгоритм не очевидний та набагато складніший, або не можна ефективно позбутися рекурсії, ну буває таке, що ми можемо позбутися рекурсії, але для цього нам потрібні додаткові структури даних, які просто імітують ось ці рекурсивні виклики. І тоді таке позбування рекурсії нічого нам не дає. Бо можна використовувати рекурсивні алгоритми, звичайно, із застереженнями, про які йшла мова. Ще запитання, якщо вони є. Якщо немає запитань, то зараз у нас час перерви. Зробимо перерву, після перерви продовжимо.
Так, будемо продовжувати. Чи виникли питання з приводу виконання рекурсивних функцій? Не може бути. Не виникло питань. Чи будемо продовжувати? Ми домовились, що бажано позбуватися рекурсії, якщо така можливість є простою, і ми можемо просто і ефективно позбутися рекурсії. Зараз подивимось, коли ми можемо це зробити, навіть формальним чином. Для цього розглянемо рекурсивне визначення в ітеративній формі і скажемо, що функція φ велике від n, x, y задана рекурсивним визначенням в ітеративній формі, якщо f від 0 x, y дорівнює y, φ від 0 x, y дорівнює y, φ від n плюс 1 x, y дорівнює φ від n, g від x, h від x, y, де g від h відомі функції. Вже функція φ велике тут у нас невідома, але особливістю цього значення є те, що ви бачите, що в правій частині функція φ невідома є зовнішньою функцією, а всередині тут є відомі функції g і h. Отже, ось таким чином ми можемо записати рекурсивне визначення в ітеративній формі, так зване. Чим відрізняється це рекурсивне визначення? Є така теорема, що нехай функція φ від n, x, y задана співвідношенням d від 2, тобто ось цим співвідношенням. І тоді справджується така трійка, якщо спочатку x дорівнює a та y дорівнює b, то після такого циклу ми маємо y дорівнює φ велике від n, a, b. Тобто ми можемо для параметрів n, a і b обчислити значення функції φ без використання рекурсії, якщо функція задана рекурсивним визначенням в ітеративній формі. Можемо використати ось такий цикл. Ви подивитесь, самостійно можете, як це спрацює на базі факторіалу, оскільки факторіал можна задати як рекурсивне визначення в ітеративній формі. Тобто значення φ від n, a, b можна обчислити, не використовуючи рекурсію. І для чого ми це розглядали? Здебільшого для того, щоб показати, що ми можемо ефективно позбутися рекурсії у випадку схеми примітивної рекурсії. Саме зв'язок між примітивно-рекурсивними та ітеративними функціями. Отже, є така теорема, нехай функція f задана за схемою примітивної рекурсії 9.1, яке було у нас на початку, тоді f від n дорівнює φ від 0, φ від n 0 c, де функція φ задана співвідношеннями φ від 0 x, y дорівнює y, φ від n плюс 1 x, y дорівнює φ від n x плюс 1, φ маленький від x, y, де φ маленький від x, y – це невідома функція, яка фігурувала у нас в означенні схеми примітивної рекурсії. Отже, з попередньої теореми випливає, що ми можемо будь-яку функцію, яка задана за схемою примітивної рекурсії, обчислити без використання рекурсії. Чому? Можемо ефективно позбутися рекурсії і обчислити все за допомогою циклу, який був у нас записаний. Ось так. Можете самостійно спробувати це зробити для факторіалу і подивитись, як до якої програми ви прийдете, і ви прийдете приблизно до такої циклічної програми, як ми розбирали. Трошки вона буде відрізнятися. Питання. Не завжди рекурсії можна позбутися ефективно, і тоді треба залишати звичайні рекурсивні алгоритми, розуміючи цю небезпеку, як була, із тим, що може пам'яті не вистачити нам. Але якщо неможливо ефективно позбутися рекурсії, то краще все-таки в загальному випадку використовувати рекурсивні програми, ніж нерекурсивні. Якщо розглянемо приклад такий. Це задача відома про ханойські вежі. Дошка має 3 стержні і на першому нанизані n дисків складного вгору діаметру. Потрібно, перекладаючи диски по одному, розташувати їх в колишньому порядку на другому стержні, використовуючи третій стержень для тимчасового зберігання дисків. При цьому більший диск ніколи не повинен розташовуватись над меншим. Ці стержні мають вигляд дитячих пірамідок, якщо ви ще пам'ятаєте, що це таке, і у вас були у дитинстві пірамідки із такими круглими стержнями. І
Справа в тому, що треба дотримуватись завжди такого правила, щоб стержень більшого діаметру ніколи не був, стержень диск більшого діаметру ніколи не був на будь-якому стержні вищий, ніж диск меншого діаметру. Ось так виглядають ці три стержні, так виглядають ці диски. Взагалі ця задача є відома, і ця задача – це задача буддійських монахів. В них було три стержні, бачите, але в класичній постановці було 64 диски, і вони були впевнені, що коли ось цю задачу вирішити, тобто перекласти ці 64 диски із першого стержня на другий, використовуючи третій як допоміжний, то буде кінець світу. Ми з вами побачимо, що радісна новина полягає в тому, що якщо це правда, то кінець світу станеться ще не скоро. Давайте подивимось, як можна написати програму для ханойських веж. Отже, пишемо програму. Використаємо рекурсію. Що означає перемістити N дисків з першого стержня, який тут позначений А, на другий стержень, який тут позначений Б, використовуючи третій стержень як допоміжний? Цю задачу можна розбити на дві частини. Перша частина – перемістити N-1 дисків, які лежать на першому стержні над найбільшим диском, з першого стержня на третій стержень, використовуючи другий як допоміжний. Далі перемістити один стержень з першого, один диск з першого стержня на другий стержень. Ну і далі перемістити N-1 диск з третього стержня на другий, використовуючи перший як допоміжний. Ось таким чином ми можемо рекурсивно визначити підхід до розв'язання цієї задачі. Тут ми бачимо рекурсивну функцію, яка реалізує цей підхід. Отже, n – це кількість дисків, які є на стержні а перший стержень, b – другий стержень, це третій стержень. І, відповідно, перевіряємо, якщо n не дорівнює нулю, то викликаємо рекурсивно ханої від N-1 від А, це Б, тобто переміщуємо з А на С, використовуючи Б як допоміжний. Далі показуємо перенесення одного диску з А на Б. І далі викликаємо рекурсивно цю ж підпрограму для перенесення N-1 дисків з третього на другий, використовуючи перший як допоміжний. Все. Бачите, що тут дуже просто. Все нерекурсивний відповідний алгоритм, програми будуть набагато складнішими. Отже, тут ми використовуємо n, це кількість дисків, вводимо кількість дисків, і далі викликаємо ханої від n, це кількість дисків, ну і стержні позначимо числами, тут 1, 2, 3. Питання, якщо є з приводу тексту програми. Якщо немає, запустимо цю програму на виконання, яке буде три диски. І ви бачите, як процес перенесення з першого на другий, потім з першого на третій, з другого на третій. Далі з першого на другий, далі з третього на перший, з третього на другий, з першого на другий. На цьому все завершується. Ще питання. Користуючи словники, ми можемо показати цей процес і по-іншому, хоча в нас наша програма здебільшого залишиться без змін. Тобто підхід буде той самий, реалізація трошки інша. Тут же стержні будуть позначатись літерами А, Б і С. І у нас буде такий словник D, який ми будемо використовувати у всіх наших рекурсивних викликах. І ось в цьому словнику буде А, С, Б і С. Це будуть стержні, тобто ключі. Це будуть назви стержнів. А диски будуть задаватись якраз цілими числами. І
число буде показувати діаметр диску, тобто більше діаметр, більше число. Що в нас на початку? На початку у нас ліст від range від n до 0 через мінус 1, тобто будуть диски n, n мінус 1 і так далі, до одиниці включно, і вони будуть входити у цей список. А на стержнях B і C будуть списки порожніми. І тепер сама програма Hanoi майже не відрізняється, викликаємо рекурсивно N-1 дисків перенести з А на С, використовуючи B. Далі ми показуємо процес перенесення наступним чином. D від B, це ми переносимо з А на B, D від B, D від B – це список, який є на диску B, append, D від A – pop. D від A – pop забирає останній диск, який є на стержні А, то останній диск, який є в списку А, забирає pop. І далі D від B – append, ми переносимо, умовно кажучи, диск з А на B. Далі показуємо це перенесення, тобто що ми куди перенесли, і стан нашого словника D. Після чого викликаємо рекурсивне Hanoi від CBA. Ну і показуємо спочатку наш словник і викликаємо Hanoi. Ми покажемо в кінці остаточний вигляд. Остаточний вигляд нашого словника. Будь ласка, питання, якщо вони є. Запустимо цю програму і побачимо результат. Кількість дисків 3. Ви бачите, що словник спочатку на стержні А 3, 2, 1, потім ми починаємо перенесення і відповідно маємо такі кроки. І в кінці ви бачите, що словник D стає таким, що на А нічого немає, на B 3, 2, 1 – це порожнє. Ще питання, якщо вони є. Немає питань. Тоді з цим ми завершили, але не завершили ще з прикладами рекурсії. Хоча до наступного прикладу ми ще розглянемо таке питання, як глобальні змінні. Вже за уходою всі змінні, які фігурують у функціях, є локальними, тобто прихованими у тілі функції. Якщо потрібно бачити значення якихось змінних з тіла функції зовні цієї функції, або навпаки, бачити та визмінювати у функції зовнішні змінні, використовує глобальні змінні. Глобальні змінні позначають у тілі функції наступним чином. Global, скажімо, x, y, z. Означає, що x, y, z – це змінні, які визначені за межами нашої функції на рівні всієї програми. Тоді вони глобальні. Треба зазначити, що глобальні змінні можуть і не позначатись глобал, якщо нам не треба в функції їх змінювати. Тобто нам треба їх позначати глобал обов'язково тільки тоді, коли нам треба їх змінювати в середині функції. Якщо ми подивимось на останній приклад, ще раз, це останній приклад у нас був, це Hanoi версії 2, то ось тут в нас де був словник, який був глобальною змінною, оскільки де був визначений за межами функції, але в середині функції ми не змінювали змінну де. Те, що ми змінювали вміст словника, це не означає, що ми змінюємо саму змінну де, оскільки словники є такими, що змінюються, як і списки. Тому ми тут могли не писати global. Якби це була якась проста змінна, або рядок, або кортеж, то ми б мали написати global обов'язково, якби ми присвоїли ці змінні якісь нове значення всередині функції. Але якщо ми не присвоїмо, то ми можемо global не писати. Якщо присвоїмо, то обов'язково треба писати. Global можна писати, навіть якщо ми не присвоїмо, для того, щоб ми явно позначили деякі змінні як global. Питання. Ще раз нагадую, що global ми маємо писати всередині функції, а не ззовні функції, тобто не на рівні всієї програми. Глобальні змінні є альтернативи параметрам якості засобу обміну інформацією між функціями та зовнішнім світом. Їх можна застосовувати, коли декілька функцій обробляють одні і ті ж дані, але використовувати глобальні змінні слід обережно.
Бажано також обмежувати їх використання, тому що є небезпека неконтрольованої зміни цих змінних у будь-якій функції. Скажімо, можливий такий варіант, коли ви змінюєте функцію, змінюєте значення змінної, яка є, скажімо, лічильником у якомусь циклі, і цикл взагалі може теоретично не завершитися у вас ніколи. Тобто слід обережно відноситись до зміни глобальних змін. Зазвичай кращим способом обміну інформацією для функції є використання параметрів. Хоча, коли ми будемо розглядати тему модулів, ми побачимо, що для модулів можливо використання глобальних змінних, але контрольоване використання глобальних змінних. А неконтрольоване все-таки не є бажаним. Згадуємо приклад глобальних змінних – це туркання. Приклад такий – знайти шлях шахової фігури кінь з поля шахової дошки XM на поле YK, де X і Y вертикалі позначаються літерами від A до H, MK горизонталі позначаються цифрами від 1 до 8. Отже, ми бачимо позначення вертикалів тут на рисунку, позначення вертикалів, ось тут від A до H, позначення горизонталів від 1 до 8, і бачимо кінь, скажімо, розташований на D4, і наступний хід коня може бути ось на одне з цих полей шахової дошки. А нам треба знайти шлях коня з однієї позиції на іншу позицію. Відомо, що цей шлях завжди існує, якщо дошка порожня. Тобто ми можемо завжди знайти цей шлях, але ми маємо знайти конкретний шлях. Ми будемо його шукати із поверненням, тобто ми будемо пробувати знайти наступний хід. Якщо цей шлях нас призведе до кінцевої позиції, то все добре. Якщо не призведе, то тоді ми будемо відкочуватись назад і в даному варіанті і пробувати шукати інший варіант хідів. Давайте розглянемо текст програми, яка все це робить. NightTour. Туркання. Це все називається відома задача. І розглянемо відповідну програму. Що в нас тут є? У нас тут є деякі константи, які задають нам шахову дошку. Calls – це список, який задає вертикалі. Бачите, ліст від ABCD і FGH – це будуть просто список із таких символів ABCD і FGH. Далі Lines задає горизонталі. Це, знову ж таки, список, який буде складатись із чисел від 1 до 8. Список можливих кроків коня від поточної позиції. Ми задаємо сув по горизонталі і по вертикалі. Мінус 2, мінус 1, мінус 2, 1, мінус 1, мінус 2, мінус 1, 2, 1, мінус 2, 1, 2, 2, мінус 1, 2, 1. Якщо ми подивимось на відповідно ось цю позицію, то ми побачимо, що мінус 2, мінус 1, мінус 2, мінус 1 ось це, далі мінус 2, 1 ось це, далі мінус 1, мінус 2 ось це, мінус, далі, мінус 1, 2 ось це і так далі. Отже, ми можемо побачити усі ці кроки коня у вигляді кортежів, які в нас записані у список. Це потрібно для того, щоб ми перебирали усі можливі кроки коня із заданої позиції. Далі, список відвіданих полів. Це буде список кортежів. Кожен кортеж задає одну клітинку шахової дошки із вертикалі і горизонталі. Вертикалі і горизонталі. Visited. Це буде глобальна змінна, яку ми будемо використовувати у наших функціях. Далі,
Ви бачите, що calls, lines, tries ми позначили великими літерами. Хоча я вже казав декілька разів, що змінні у Python прийнято позначати маленькими літерами. Це все правда, але справа в тому, що calls, lines і tries – це не зовсім змінні, це константи, які ми не змінюємо у нашій програмі. А константи якраз у Python прийнято позначати великими літерами. Тому тут все відповідає стилю Python. Розглянемо ті функції, які ми використовуємо. Спочатку декілька допоміжних функцій, потім буде функція, яка виконує всю основну роботу. Next step. Робить наступний крок. Значить, пост – це позиція, кортеж горизонталь і вертикаль G. Горизонталь, вертикаль. І крок виконується на задану кількість позицій по горизонталі і по вертикалі G. Далі, отже, call присвоїти чер від ord від pos від 0 плюс i. Бачите, отже, що ми робимо? Ми робимо ord від pos нульового. Pos нульове – це наша якраз вертикаль. Це наша якраз вертикаль. Вона задається літерою від A до H. Ord від pos від нуля дає нам код відповідної латинської літери маленької. Плюс I ми додаємо до коду відповідний суб. Оскільки усі маленькі літери йдуть підряд, то якщо ми візьмемо від цього чер, від цього коду, то ми отримуємо іншу латинську літеру, як правило, яка нам дасть нову вертикаль, якщо позиція знаходиться на дошці. Таким чином ми обчислюємо значення нової вертикалі. Далі, аналогічно ми обчислюємо значення горизонталі, але по горизонталях у нас числа, тому pos1 просто плюс g і все. І повертаємо значення ось цього кортежу call і line, тобто повертаємо відповідно нову позицію, яка буде після здійснення цього кроку. Питання з приводу next step, якщо вона є. Не завжди наступний крок нас залишить на дошці, тобто ми тут нічого не перевіряємо, ви бачите, і тому у нас може вивести або горизонталь, або вертикаль за межі шахової дужки. Тому ми маємо перевірити, що позиція знаходиться на дошці. Для цього у нас наступна функція, яка називається isValid, яка перевіряє, що позиція pos знаходиться на дошці. Перевірити доволі просто. Pos 0 in calls and pos 1 in lines. Якщо це так, то тоді позиція, відповідно, pos знаходиться на дошці. Вертикаль, горизонтал. Ну і далі головна функція, яка робить основну роботу. Тут передається список позицій tour. Це поточний шлях коня і кінцева позиція, на яку нам треба перевіряти. Спочатку тур буде тільки початкова позиція, ну і потім ми будемо туди додавати відповідні позиції і шукати шлях, який призведе нас до кінцевої позиції. Подивимось на побудову цієї функції. Вона використовує глобальну зміну visited, що ми підкреслюємо, коли ми оголошуємо цю зміну глобальною. Отже, OK присвоїти false, OK перевіряє, чи досягнуто на кінцевої точки. Отже, і в тур мінус перший, якщо останній елемент нашого списку тур дорівнює pos, це кінцева позиція, то окей, присвоїти true і нічого не робити. Так, повертаємо ми в будь-якому випадку, тут окей, тобто чи знайшли ми шлях. Отже, якщо на шляху остання позиція – це кінцева позиція, то шлях ми знайшли. Далі, інакше, ми прибираємо всі можливі кроки, які знаходяться у нашому списку tries, і пробуємо зробити наступний крок. Те присвоїти next step від tour мінус перше і g. Tour мінус перше – це останній елемент, остання позиція, яка в нас була. Від останньої позиції пробуємо зробити крок на i по горизонталі, на g по вертикалі. Isvalid перевіряємо, якщо цей крок валідний, тобто якщо ця позиція нова Т знаходиться на дошці, і ми ще не відвідували цю позицію, що важливо, то тоді ми додаємо
цю позицію до нашого шляху, і ми додаємо цю позицію до вже відвіданих позицій. Це обов'язково треба робити, інакше наша рекурсія ніколи не може не залишитися. Тож ми маємо відмічати ті поля, які ми вже відвідали. Gvisit та pnvt, ну і далі рекурсивно викликаємо нашу функцію для нового значення tour і старого значення endpulse. Далі перевіряємо if ok, якщо все нормально, то тоді цей цикл має завершитись, ми все знайшли. Break інакше, якщо не окей, після цього рекурсивного виклику, це означає, що ми десь йшли і не знайшли шлях до кінцевої позиції. Тоді нам треба ось цей останній крок, треба нам забрати з нашого шляху, турпоп, і цикл буде робити наступний шлях. Робимо next step і так далі. В результаті return OK. Питання, будь ласка, з приводу ось цієї функції nighttour. Немає. Питань. Тепер основна частина програми. Вводимо початкову клітинку з допомогою захищеного введення. І відразу тур присвоїмо значення ось цієї початкової клітинки. Далі перевіряємо if is valid від тур нульове, тобто якщо ця позиція на дошці, то тоді break. Інакше ми показуємо, що клітинка повинна бути на дошці. Далі visited присвоїти tour двокрапка, тобто робимо копію tour і присвоїмо visited tour. Ну це у visited буде поки що одна початкова клітинка, тільки вона є відвіданою на дошці. А visited присвоїти просто tour призведе до грубих помилок, оскільки тоді visited і tour будуть вказувати на одні й ті ж дані, що суттєво неправильно. Це не треба робити в даному випадку якраз. Обов'язково треба робити копію tour. Далі аналогічно вводимо кінцеву клітинку, endpulse. Перевіряємо, що вона на дошці, і якщо нормально, то завершуємо наш цикл. І далі OK, присвоїти nighttour, викликаємо нашу функцію nighttour. If OK, якщо все нормально, то показуємо шлях і tour, а інакше показуємо, що щось пішло не так, оскільки ну, такого не має бути, ми маємо обов'язково знайти шлях, отже, якщо ще не окей, то це тут, в цьому місці, то це означає, що ми десь не помилились, неправильно написали. Питання з приводу тексту програми. Запустимо цю програму. І початкову клітинку, ну, скажімо, А2, кінцеву клітинку, скажімо, С7. І ось ви бачите шлях, який переводить нас з А2 на С7. А2, Б4, А6, Б8, С6, А5, Б3, А1, С2, А3 і так далі. Можливо, це не найкоротший шлях. Ми не ставили собі на меті знайти найкоротший шлях. Ми ставили собі на меті знайти будь-який шлях, і будь-який шлях ми знайшли. Ви бачите, що в нас є такий лівий ухил, тобто ми починаємо шукати завжди шлях, починаючи зліва, знизу. Ви бачите, А2 там, Б4, потім А6, наприклад, потім Б8, потім С6, потім А5, і так далі, і так далі. Ще питання, які, можливо, є з приводу цієї програми? Нема питань. Ми розглянули приклад, зокрема, на глобальній зміні. Рухаємось далі. Функціональний тип даних, третя частина нашої теми. Це функціональний тип даних. І розглянемо використання функцій в якості змінних та параметрів. Функції можна не тільки викликати напряму, але й передавати у підпрограму в якості параметрів, використовувати вирази то що. Для цього існують змінні функціонального типу. Ми вже зустрічалися з таким використанням функцій, коли розглядали функцію map, наприклад, в яку передається функція, яка потім застосовується до послідовності. Те ж саме правда для фільтр.
який ми також розглядали, також туди передається функція. Ми можемо змінні функціонального типу просто присвоїти значення деякої функції наступним чином. Наприклад, f присвоїти sin, після чого виклик функції f від x буде рівнозначний виклику sin від x. Тобто існує функціональний тип даних, оскільки можуть бути змінні такого типу, це означає, що існує такий тип даних. Як і для інших типів, для функціонального типу визначено носії операції, відношення та інструкції, які ми зараз з вами розглянемо. Отже, носій. Нехай множини М1 і так далі МН є носіями типів Т1 і так далі ТН, відповідно до яких можуть належати аргументи. L1 і так далі LK – це носії типів результату. Тоді носієм функціонального типу буде така множина відображень. М1 і так далі МН у декартів добуток, у декартів добуток L1 і так далі LK. Джусь. Такий носій буде для функціонального типу даних. Операції. Єдиною операцією для функціонального типу є виклик функції. F від E1 і так далі, EN. Відношення для функціонального типу. Визначено два відношення, тільки дорівнює та недорівнює. Тобто ми можемо, скажімо, перевірити, чи дорівнює одна зміна функціонального типу іншій, або чи дорівнює зміни функціонального типу, константі функціонального типу, а константи функціонального типу – це суть іменовані функції. Іменовані функції є константами функціонального типу даних. Або, можливо, і лямбда-функції, але з лямбда-функцією ми не можемо порівнювати, а ось із іменованою функцією можемо порівнювати. Інструкції для функціонального типу визначено присвоєння та виведення. Тобто ми можемо написати f присвоїти f2 або f присвоїти 7, як було вже описано, і також можемо написати print f. Це інструкції для функціонального типу даних. Чи є якісь запитання з приводу носія, операції, відношень інструкцій для функціонального типу даних? Немає. Розглядаємо приклад. Обчислити визначений інтеграл функції f від x на відрізку AB методом трапеції. Методом трапеції для того, щоб обчислити визначений інтеграл функції f, то відрізок ділиться на n. Відрізок AB ділиться на n відрізочків. Як правило, однакової довжини на n відрізків і далі утворюється, умовно кажучи, трапеції. І інтеграл ми вчислюємо як суму площі з цих трапецій. Ось таким чином. Сума по і від одиниці d на f від x і t плюс f від x мінус перше розділити на 2. Оскільки це трапеції, то площа трапеції саме так, на пів суми основ, домножити на висоту. Висота h – це якраз довжина цього відрізочку. А оскільки всі трапеції в нас прямокутні, очевидно, то h і буде висотою нашої трапеції. Ну, x і t – це буде a плюс і домножити на h, а h – це b мінус a розділити на n, де n – кількість відрізків. Для того, щоб порахувати з деякою заданою точністю, як правило, роблять так. N присвоюють значення 2 в степені k, а k починається з одиниці, потім 2, 3 і так далі. Тобто на кожному кроці збільшують кількість відрізків удвічі. Далі шукають суму, скажімо, коли різниця між двома сусідніми значеннями не перевищує деякого маленького епсилон. Приблизно так, як ми обчислювали суми наближеним чином. Ще питання з приводу методу трапеції. Якщо немає, то давайте подивимось на текст програми. Інтеграл P. Яка все це робить? Отже, давайте напишемо функцію, яка обчислює інтеграл для деякої функції f методом трапеції. Обчислимо цей інтеграл для двох функцій, деякої функції фан, це наша функція, і стандартної функції sin із mass. Що ми бачимо from mass import sin. Далі функція def інтеграл. Тут ми маємо функцію f, далі кінці відрізку a за угодою 0 і b за угодою 1, і епсилон. Це точність за угодою 10 мінус 7 степені, можна іншу точність сказати,
можна використовувати це значення за углублення. Отже, вчислює значення інтегралу функції f на відрізку АБ. Будемо йти за тією схемою, яку ми з вами розглядали, тобто ділимо наш відрізок АБ на n відрізків і далі обчислюємо наближення інтеграли як суму площ трапеції, що утворюється на цих відрізках. Спочатку це один відрізок, потім два відрізки і так далі. І коли модуль різниці двох сусідніх сум стане менше, ніж епсилон, ми будемо завершувати обчислення. Отже, n спочатку кількість відрізків одиниця, аж відповідна довжина відрізку це b мінус а сума площ трапеції – це одна трапеція, і відповідно f від a плюс f від b домножити на h, розділити на 2, це поточне наближення інтегралу буде s. І починається далі цикл, умовно нескінченний, але цикл з виходом насправді. N домножити присвоїти 2, тобто збільшуємо кількість відрізків вдвічі, обчислюємо нову довжину відрізка, запам'ятовуємо попереднє наближення і будемо обчислювати нове наближення, S присвоїти 0, Y спочатку присвоїти F від A. Ну і далі for i in range від N, тобто перебираємо усі точки, X присвоїти A плюс I плюс 1 на H. Це буде точка, в якій обчислюється функція. Y1 попереднє значення функції присвоюємо Y, а Y присвоїти f від X. І відповідно до суми додаємо Y1 плюс Y, домножити на H, розділити на 2. Це площа чергової трапеції. Так, у цьому циклі ми обчислюємо нову суму S, нове наближення. Після циклу перевіряємо, якщо абсолютна величина S мінус S1 менша, ніж епсилон, то тоді завершуємо наш зовнішній цикл while. Якщо ж ні, то знову збільшуємо n двічі і так далі, і так далі, і так далі. В результаті після завершення циклу повертаємо значення s. Питання? Дуже наближено, так? Так. Так, там як зрізаються ж дуги, коли ми робимо трапецію. Звичайно, але якщо велика кількість точок, то наближення буде доволі точним, ми це побачимо. Це ж залежить від тих висі точок. Якщо у вас буде мільйон точок, то наближення буде доволі точно. Ще запитання. Подивіться ось тут на наші параметри. Отже, f – це функція, це якраз параметр функціонального типу даних. Оскільки сюди в якості фактичного параметра ми можемо передати будь-яку функцію, що ми зараз і продемонструємо. Ми передамо в якості фактичного параметра сюди спочатку нашу функцію, а потім функцію синус. Побачимо, як це відбувається. Отже, наша функція, яку ми назвали фан, це просто обчислення такого поліному x кубі мінус 7x плюс 1. Це рядок документації для нашої функції, яку ми будемо використовувати. Ну, return, відповідно, ось такий поліном, тут нічого складного немає. Далі вводимо початок відрізку і кінець відрізку а і b, і викликаємо інтеграл для функції фан від АБ. Тобто фан АБ задається інтеграл для нашої функції фан від АБ. І далі показуємо інтеграл функції, формат від fun.doc. Fun.doc – це рядок документації нашої функції, який ми покажемо тут. На відрізку показуємо границі відрізку і дорівнює значення інтегралу, який ми обчислили. Отже, це ми зробили для нашої функції. Далі аналогічно робимо для стандартної функції sin. Інтеграл від sin від АБ. Далі інтеграл від функції n на відрізку, а b формат від sin.doc, а b n. Питання з приводу тексту програми повного. Давайте запустимо цю програму. Відповідно, початок відрізку, скажімо, 0, кінець відрізку 3. І інтеграл функції. Ну, точне значення цього інтегралу для поліному на відрізку 0,3 мінус 8,25. Ви бачите, що значення з точністю до приблизно до 6 знаків, тут значення практично точне. Саме обчислюємо значення інтегралу від функції синус на відрізку від 0 до 3. Запитання. А де в самій програмі вказується кількість точок, які ми беремо?
А кількість точок ніде не вказується. Дивіться, що відбувається. Давайте подивимось на текст програми. У нас тут сказано епсилон, вказано точність. Під точністю ми розуміємо різницю між двома сусідніми наближеннями. Ось тут ми вказали, що точність 10 мінус 7. Що ми робимо? Ми збільшуємо кількість точок двічі до тих пір, поки не стане абсолютна величина різниці між сусідніми наближеннями менше епсилон. Як тільки стало, ми завершуємо програму. Тому кількість точок нам не треба задавати, воно вибирається виходячи із значення епсилон. Змінило значення епсилон, змінилася кількість точок. Ще запитання? Немає запитань. Будемо завершувати цю тему. Отже, підіб'ємо підсумки. Ми розглянули у цій темі означення підпрограми, простий синтаксис та просте правило виклику функції, передачу параметрів різних типів у підпрограми, функції формату, оформлення документації функції, повернення функції декількох результатів, значення параметрів за угодою, позиційні та ключові параметри, змінну кількість параметрів функції, повний синтаксис та повне правило виклику функції, лямбда функції, рекурсію та рекурсивні підпрограми, глобальні змінні, функціональний тип даних. Чи є ще питання по якимось пунктам із цього переліку? Немає питань, де прочитати перелік джерел той, який був. Ну, з'явилася ще книжка Summerfield «Програмування на Python 3. Подробне руководство». Можна також прочитати там. Там є так само певні відомості із підпрограм, ну, і з інших тем, які ми розглядали, але з підпрограм там нормально написано, як на мене, так само. Ось цей т'юторіал, про який я вам казав ще минулого разу, Python Course EU, він також містить главу, що присвячена функціям у Python, і можна розглянути там інші приклади, знову ж таки, побачити, як ще пояснюються функції. Ну, звичайно, в інших джерелах, які були наведені, так само можна це зробити. І ще питання. Якщо немає, то на сьогодні ми завершили. Дякую вам за увагу і до побачення. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення.